Шпацер, яке давнє і, на жаль, забуте старе міщанське слово «шпацер». Підгайчани старшого покоління пам'ятають таке соціальне явище в Підгайцях, як підгаєцький шпацер. Вийшовши в неділю на шпацер, ви знали все, що відбулося, відбувається і в майбутньому буде відбуватися на місцевому рівні. Шпацер – це рух, шпацер – це зустрічі, шпацер – це спілкування, шпацер – це інформація, правдива і не зовсім, що передавалася від знаючих до незнаючих, але які хотіли би знати. І цим шпацер був унікальним. Свого часу грецький філософ Сократ, жив в 6-5 столітті до нашої ери, сказав: «Всім відомо, що за гроші можна купити сандалії, але не легку ходу, їжу, але не апетит, ліжко, але не сон, ліки, але не здоров'я, слух, але не друзів, розвагу, але не радість, вчителів, але не розум». Іншими словами, Сократ говорить про безцінні речі, які ми отримуємо і, як правило, безкоштовно, але не вміємо зберегти. Такими безцінними речами є відомості про землю, по якій ми ходимо. Ці відомості збираються роками від старожилів, людей, які були очевидцями подій, про які, якщо, звичайно, маємо в собі панський гонор, повинні знати, зберегти, щоб передати молодим, і цим самим позбутися і свого невігластва. Сьогодні ми шпацеруємо старовинним містом Підгайці з краєзнавцем, міністрантом костелу Пресвятої Трійці в Підгайцях паном Романом Дзядикевичем. Зараз ми знаходимося на площі Ринок, так колись вона називалася, та площа. Зараз площа Незалежності. Оцей будинок не встигли добудувати, бо вибухнула Друга світова війна. Він тільки мав 2 поверхи. Але тут мало більше бути продовження, бо тут мало бути якийсь, скажімо, якийсь торговий центр, такий, ну, як то такий супермаркет, як тепер називають, чи якось. От, а тепер тут є коледж. Колись був тут за комуністичної партії райком партії. От, поселився тут райком партії, і вони добудували 3-й поверх. Як прийшли перші москалі в 39-му році, в вересні, над'їхали вони щось на конях, 4 їх звідсило, то очевидця Володимира Івашкевича, який проживав на Вузькій вулиці, стояв на тому місці під цим балконом, стояв Кропидловський штуль, 2 поліцаї. А тут люди стояли отого по тротуарі, а москалі над'їхали звідтам, рубаха, над'їхали в цих чубках, достаменний розказ. І хтось з'їжджає з коня, видно, якийсь там їх старшина, чи хто він там був, і підходить до них, значить, і розчіпає їм всі в замки, роззброює їх шаблю, револьвер, що вони там мали коло себе, ті навіть нічого не, звуку не подавали. І питається він цих людей, отой самий той якийсь старшина їхній, чи хороший чоловік був. Ну, а люди такої мови не чули, ну, але ніби так щось трохи подібне, бо вкрадена українська. Був, каже, файний хлоп, то все. Поїхали вони далі на конях. А там ще були ті поруччя, припони різні, де припинали коней, корову. Доїхали вони до будинку Цімеца, припняли коні. А Цімець перед тим дали йому знати, якщо починала Друга світова війна, понав усі в літак на ті площі, де зараз міжкологосна, ну, ми там ще дійдемо, я покажу. О, політак, і він втік з жінкою і дітьми, лишивши в хаті все. Вилка, ложки, ну, все, тільки забрав валізку і втік. Вони їх лишили в хати, почали стукати, хазяїн,
твою мать ти де? Нема нікого в хаті. Але вони не знали, що тім півниці, там є різні трунки, різні напитки. Вони там розбили, де був колишній холодок, де була та кнайпа. Понабирали, бо люди бачили, понабирали різні хвили, різні то. Попили ще там, о, попороли всі перини, всі подушки, що тільки там могли зробити. Тут стояв фортепіан, от у Вовтіму, де кругла, де той круглий купу. І собі жит, час від часу кликав значить, музику таку розважальну. І грали йому такі жиди Кімель. Кімель, значить, ото. Ну і він вискочив на того фортепіано, бо він ще ніколи не видів, це як зараз унітаза не бачить. Він виліз і почав чечотку. Хто на чим грав, хто на баняках, хто на пляшках. Але ж потім якийсь один відкрив ту кляпу і вдарив, ну то було щось подібне. Ну, одним словом, потрощили, перебили і зрання посідали на тих коней. Нагрузилися цими всіми добрами, що могли з собою забрати і поїхали десь на Бережани. Отака то і правдива історія, яку люди бачили і спостерігали. Тут, де зараз магазин «Перший рибак», тут мешкав Люшцикман. Поруч отой будинок довгий, він має дуже велику довжину. Зараз там знаходиться столова того коледжу. Колись тут був ресторан, навіть нічний. От він на другому поверсі мешкав, а на першому був ресторан. Готесман його прізвище. Де був колишній готель, де ветеринарна аптека, там колись була оптика, там писало в тих рамках білих, прошу підійти ближче. Тут був ресторан Гербриха, Адама Гербриха, тут написано «Ядла». Ту було відновлене. От. Ту мешкав, я не можу сказати хто. Ну, факт, між тими будинками, що цей будинок не був добудований, де зараз аптека, впала бомба. І цей будинок зруйнований. Тут був дуже вузький прохід між цим будинком і тим, що зруйнований. Тут, по правій стороні, де зараз знаходиться водоканал, там був м'ясний магазин. М'ясний магазин був правачаш Томашікевич, польський. От його, де оті вузькі двері, де висить фляга синожовта, Томашікевич. І називався цей магазин «Говерля». От його магазин. Скарбек, чи як він ще тепер називає. От, тут, значить, Самелька мав той магазин. По правій стороні отой синій будинок, з цим шпилем на горі, то було польське кулко, де збиралася польська інтелігенція вечором, так званий шведський стіл, так тепер кажуть, не знаю, як тоді називали. І вони обсуджували, обговорювали життя під Гаєць. Кожного четверга, тут було площа, от, де торгували ріжним. Раз білі двері він винаймав, і там була колись аптека. Була аптека, а в тих других білих дверях була цукерня. Цукернів було багато. Не ще буде шпасирували по вулицях, я покажу де. Зараз ми знаходимо ще біля будинку магістрату, де була головна печатка повіту, а до повіту входило 72 села, не враховуючи усади, мається на увазі хутори. От зараз в районі, якщо не помиляюся, є 26 сіл. Щось 32 хутори, от скільки було забрано. Тут продавали маніфактуру, шестак, оці круги з берег перші, продавали різні матерії, продавали різні рушники. Там, в двоповерховому будинку, я знаю, проживав жит Мільх.
на другому поверсі міг. Він торгував різними тереферками, цукерками теж, різними щось таке солодким. Жит міг. Перед тим двоповерховому будинку жив жит Роль, де потім купив Галаза, купив Фицак і купив Штогран, отий будинок. Він десь виїхав, напевне, в 66-му році. Він виїхав і той будинок продав перед тим будинком, що щиплений з тим будинком. За німців на другому поверсі, в тому будинку останнього, була школа. Мій тато навіть там ходив до школи за німців. Зараз ми знаходимося ще на площі ринку, і при вході, де колись був так званий тарг-базар в четвер. Тут, значить, продавалися різні сільськогосподарські продукти. Навіть знаю такий факт, що як то була доріжка, і продавав звербово собі дядько, продавав яйця. І то по розказах міщаних корінних. І він продавав яйця, стояв, а колись які були там, скажімо, ні трусини були, просто мав штани і зав'язані на так званий вучкур. Штани були дуже тяжкі, бо були з коноплів. Ну і стоїть дядько собі продає. А в Підгайцях були такі батяри, був такий Ілько-батяр, прізвище його Соколовський. Був Ілько-батяр Соколовський і був Ковалишин, його фамілія Ковалишин, а називали його Тодор. І був Лівка. На прізвище він мав Ілівкевич, то такі були батяри, але вони були культурні батяри. Добре, файно вдягнені, і підходили до того дядька. А виробляли якісь такі дештипаки, що не дуже то, так сказати, було болісно на людині. І підходять, слава Ісусу Христу, бо інакше не було. Добрий день, не було добрий ранок. Так зараз, слава навіки, панунки. Що, дядько, продаєте? Та яєчка во має, а яйці були такі. Кушолці хвиля Пасхи носять цього, святиться, усвячуватися. Ну і не може бути, а ті стояти, і значить собі так голосить. Та прошу порахувати. Ну і цей дядько складає руки, той витягає, ну а копа, то є 60, так? Ну і порахували 60, ну і каже, є. А той, ну не знаю вже котрий з тих троїв, потягнув за вушкур, і штани впали. Ну а то людей, купа, сотка людей, штани великі, грубі, буху по пороху. А я-яй, гівот, ну і все, наверх, все, як відомо. От воно на тому місці, от це дерево, десь тому приблизно на тій території. Ну і там котра жінка підбігла, і то на нього нап'яла, а ті поміж люди, ха-ха-ха-ха-ха-ха, от, і собі повтікали. От такі були батяри. Продовжую далі свій спасер, значить, як по правій стороні, так і по лівій. Були тимчасові склепки, а такі невеличкі, ну як тимчасові, ну мається на увазі, що продавали ту маніфактуру, продавали, значить, м'ясні вироби, поїсти на воскрес. От десь того був кіоск Пенкальського, жителі міста Підгайці з вулиці Вузької. І він мав там ясні вироби. Мав там борщик, мав там то, ну різне. Оце як зараз по різних там сортують. Ото вони продавали. Ну десь на цій території була міська ратуша, кругла міська ратуша. Вона була знищена як і в Першу світову війну, так і в Другу світову війну. І в 1953 році радянська влада вирішила її то розбомбити. Вона була двоповерхова, наші сходи були з першого поверху на другий поверх. В 1953 році її, значить, знищили. Ну, не знаю, зараз як би до неї поставилися. То історична пам'ятка була, ну так сталося, є таке, що є. От. Зараз знаходимо теж. От тут були теж ті так звані магазинчики, невеличкі. Тут продавали нафту, свічки, шнурівки, мармуляду. Що тійкові мав, то ще містило. Жиди їхали до Львова два рази на тиждень. І там мали собі такі великі майдани, зроблені з фанери. І там отоварувалися, бо там були набагато танші товари. А тут собі робили так званий такий гиндель.
от так званий бізнес, як зараз називають. О. На цьому місці зараз підійдемо ближче. От де цей живий пліт, то все були будиночки, де торгували різним крамом. І тут теж, на цій ділянці, де зараз дитяча площадка, такі були будки. І тут, значить, був гандель свій. От. Зараз ми знаходимося далі, де колись був, значить, базар торговища, площа ринок. Значить, десь приблизно, і не приблизно, а покажу точне місце, десь тут в цьому місці був будинок, де випікали жидівські маси на суботу, на сабаш. От в районі того гаражу, де зараз побудований цей гараж, там була масарня, і Янко казали, коли Янко, не казали Іван, щось в місті так називали Янко. Юркевич мав свою масарню і продавав різні м'ясні вироби і також продавав м'ясо. От зараз тут дитяча площадка, от туди ми перед тим говорили, що тут були, де гандювали жиди різним крамом. Підходимо ми зараз до помешкання Красиля, де продавалися канцелярські товари на першому поверсі. В часі Другої світової війни були дуже пошкоджені не так від бомб, як за нехані, Пілайці, я так думаю, і так десь якими старожилами, що 30% знищено ту будівель, і то капітальної забудови знищено. Зараз тут греко-католицька церква, тут має бути приборство. Тут були теж будинки, які знищені. Прошу звернути камеру, поставити на цей білий будинок. Тут мешкав колись жид Шехтер. Він, як і за Польщі, так за радянської влади, він робив різні вироби з бляхи. Тобто для випікання пасок, для випікання різних кулінарних виробів, робив різні форми, як то колись казали, часка пекли, зараз то вже ніхто не робить. Колись випікали різні зірочки, різні там ще щось, півмісяць і так далі. Шехтер. Він, по тому, як його не стало, будинок забрала комунальна служба і оприділилася там з квартирами. Перед нами знаходиться будинок, де проживав Мільх. На другому поверсі він мешкав, а на першому поверсі були в нього продукти різні. І м'ясні продукти, він торгував і хлібом, різними продуктами. І тут в стіні був монтований бак, не можу сказати на кілька літрів. І люди йшли сюди і купували нафту, бо колись в центрі то було світло, в центрі міста. І заодно купували продукти. От той самий провулок за Камарок, де мешкав жит Шехтер, де виробляв оцей його будинок, двоповерховий, де виробляв різні приспособлення, випікання кулінарних виробів. В цьому будинку мешкали теж жиди, мешкав Лєрр, який торгував шкірами. Не можу я достеменно далі сказати, скільки тут проживало, бо тут дуже мінялися різні мешканці, жителі. Але вже на остатку теж мешкав жит, яким я дуже спілкувався з ним. Він мене поважав, я його теж. Він знав моїх батьків, батько знав його. Його прізвище Артик Шльом. Гершко, його батько, був дуже бідний жит. Вони не тут проживали, вони мешкали там, коло бойні. А його батько збирав лахи.
по місті, по селах, а які ласі. То було все таке зношене, що вже не було на що дивитися. Зараз ти йдеш там в ті різні склепи, от вони є в такому стані, що люди ще ходять. А то були єсті. Але все одно він мав кімку і збирав собі там, їздив по селах під Гаєцького повіту і збирав, значить, лахи. Його називали під Гаєцьк Шльомко. Так зараз би його кликали Герш Шльомович. Він мав кімку і збирав лахи. От тих в Опівничах колись запиши. Продавали різні териферики. От бачите, оцей будинок. Різні териферики, а саме які? Продавали льоди, як то кажуть, тепер кугутики на паличках. Ну, переважно для дітей. От. Ну, то знаходилися, бо колись холодильників не було. То вони приспособлялися, як могли, а рубали лід. Значить, і були такі троші, колись називали троші, зараз називається тирса. От, і вони якось приспособлення. І в цих півничках, значить, вони торгували різними териферками. Пундики продавали різні, так, булочки. Десь бо на тій території в 44-му році впала бомба. Ну, я точно не можу сказати, то по переказах Маркіяна Маркевича і німецький, чи то був офіцер, чи жовнір, я не можу сказати, десь бо на тій території впала бомба. І почали кидати, значить, бомби, це я вчора казав, де. От на той будинок надійкали літаки, і жит купав. Як надійкали літаки, почали, значить, там кинули бомбу, вони повтікали. Ну і не можу я 100% казати, що та бомба лишилася, чи хтось її викупав. Ну якби викупав, то би люди знали, чи якось. От на тій території, за тим будиночком, десь на тій території впала бомба, яка не сплявдувала. З правої сторони тут знаходиться проборство. Правда, воно перебудоване, не знаю, ну до фундамента точно. Тут колись було старе проборство. Щось його перебудували, може їм ще не сподобало. І тут за совєтської влади, за комуни, був побуткомбінат, і тут шили різні штани, костюми, ну і різні такі, була кравецька майстерня, скажімо так. Вона належить до Старосвітської церкви Успіння. З лівої сторони ми бачимо цей будиночок. Тут за Польщі до 39-го року, не знаю, чи за москалів, чи за німців вони вже це робили. Прізвища їх не знаю, але тут були чоловік і жінка мешкали. Вони виготовляли різні столярські вироби, маючи на увазі креденси, крісла, ліжка. Чоловік з жінкою тут мешкали. Та як бачимо, по правій стороні от церква 1659 року, здається, от Успіння, стара церква. По лівій стороні зараз поліклініка і колись була, до 1939 року теж була поліклініка. З лівої сторони ми бачимо ту дорогу. Тут був вхід і вихід до Жидівського гетто. Ми ще будемо спасирувати по вулиці Широкій, і там був теж і вхід, і вихід, тільки був один пропуск. То все було втягнене колючим дротом. По цей був перший будинок вулиці Бережанської, де проживав Жидлєрер і так далі. Було обтягнене все колючим дротом, кінчаючи аж народним домом. По правій стороні ту вілія доктора, лікаря Хорубського, неврохірурга. Він навіть по переказах, значить, по історії, він мав клініку в Франції.
отут він мешкав. За радянської влади, за комуни, то знаходився і воєнкомат, а на самому кінці то була міська рада. По лівій стороні то мешкав житкляр. Той будинок зруйнований. Десь в 60-х роках він виїхав в Ізраїль. То був знаменитий фотограф. На першому пліонтрі, на першому поверсі то була фотографія, на другому пліонтрі він жив, а того будинку зараз нема. Ну, от така справа. В цьому будинку, який належав до пані Владислави Найберг, з тильної сторони її будиночку, де вона проживала, тут за тих польських часів, так би, щоб було зрозуміліше, тут був будинок, так сказати, оранта, доброчинність. Тут люди бідним допомагали, різним бранням, їжею і так далі, в цьому будинку. А от з лівої сторони ми бачимо її будинок, Владислава Найберг. З лівої сторони ми бачимо славетний народний дім. Факт, що він недобудований, зі слів пані Головінської, по чоловікові Карп'як, він недобудований. Оця будівля недобудована, вона мала продовжуватися далі. Але чи за браком фінансів, чи за браком різної розрухи, значить, той будинок, народний дім, недобудований. Тут проживали, не можу сказати зараз пофамільно, ну проживали теж гандлярі, бо то вони, така спеціалізація була в Підгайсях, або були виробники, мається на увазі, дуже багато було гончарів, кушнірів, м'ясники переважали дуже багато. Як було і жидівського походження, так і поляки, і українці теж були. Ми підходимо до знаменитої яйцебази. Яйцебаза Цімеца, де він приймав яйця з цілого повіту. Тут були великі черги, фіри стояли по пів кілометра. Він приймав велику кількість яєць з цілого повіту. От, і відправив їх, експортував. Тоді була колія. Була така можливість експортувати в Швейцарію, в Англію, в різні західні держави. От він от в цьому будинку, якраз в Півницях, там були такі чани, я їх бачив, я був очевидцем. От тут вхід, бачимо, о, і там є такі чани, по 4 чани з одної сторони і з другої сторони. Хочу поєднати ту закамарок, ту вуличку. По правій стороні мешкав, ну так би мовити, він рахувався як житель Польщі, а фактично його прізвище Гітлер. Ту по цій дорозі був прохід, і так він і є цей прохід. Зараз ми підемо сюди. Був прохід. І собі офіцер випив бунгу чи кандибоби, бо так колись пили. Пару кілішків, якщо йому ще забагло, вивезти пару жидів, їх було до 15, то є зі слів Маркіяна Маркевича. Він був присутній. Ну і два солдати під автоматами вели їх сюди, не пояснюючи ніц, вони думали, що може їх ведуть на роботу. Але вони їх вели отою доріжкою. О, в цьому будинку тут була майстерня, де висловлювалися атрибутика, значить, для похорону. Гітлер, а указуючи, що він був німецький шпіон. Після того всього знали. І є такі перекази, що на границі між Польщею і Німеччиною він був, хотів пересікати границю і був там вбитий, розстріляний.
І от ти йому провулку, тим за Камарком, вели оцих жидів. І коли їх довели до цієї дороги, і коли їх довели от сюди, десь на тому місці, вони зрозуміли, що їх ведуть над Старомістом, там є могила, де розстрілювали. І вони то зрозуміли, от на тому місці, вони зрозуміли, і вони тих всіх до 15 людей стверджувати, я не можу, але до 15 їх було, і вони назад втікати. Тоді офіцер приказав шишин, значить, стріляти. Очевидці люди бачили підгаєцькі діти, в тому віці були років 12-13, але пам'ятають. Ще раз повторю, що то зі слів Маркіяна Маркевича. От. І тут десь, от на тому місці, їх тут розстріляли. Але одна була дуже тяжко ранена, і вони пішли. А як над'їхав якийсь з Можилова, над'їхав на Спіякві офіцер, ту вуличку, а вона підносила руку. І він того встановився, і вона просила і показувала пальцем, щоб ніби її добити. І так він її зробив. Витягнув револьвер і ту її добив. Ото є така історична правда. А зараз ми доходимо до колишнього шпиталю. Тут служила Марта В'єцька, блаженна. Марта В'єцька, яка в короткому віці померла в місті Снятин. То колишній підгаєцький шпиталь. Він ділився на два крила. Він поставлений, так би мовити, буквою Г. І в Першу світову війну, не в першу, а скоріше, ото крило ще було недобудоване. Був тільки того шпиталь. І тут вона, значить, була медична сестра, були люди тяжко хорі, так як колись казали, це люди на сухоти. І десь вона заразилася, бачу себе, в якому зараз воно стані. Зараз тут знаходиться школа мистецтв, а тут колись була і музична школа, а перед тим художні і того, і різні цих установ, тут знаходився дім перестарілих. Тут була красота, були клумби, був хід, там була капличка коло дороги, яка знесли її. Чомусь не сподобалося їм. От, все, що добре, то не подобається. От, і тут була красота, райська красота, скажімо. Ну, а зараз бачите, в якому воно становище, прошу камеру показати, в якому воно становище, значить. Вертаємося зараз назад на так звану площу, так колись називали, площа Майдан. Так підгадці її називали. За потоком Можилівки, по лівій стороні, поза цим самим шпиталем, є площа Майдан. От чому Майдан називали, я сказати не можу, але зі слів свого батька, то я твердо знаю, що от там площина, аж туди, до старого міста, до дороги, що на просіку стела, значить, та площа називалася Майдан. Випекав хліб Вільчинський. Зараз невідомо, що то за установи, що то понабудовували, але лишився один, так каже, артефакт. Отова хата, де мешкав Олексій Доскоч. Ото одна та хатина, яка лишилася. Ця капличка, вона є
відновлена. Її відновив Володимир Б'явко. Тут в 60-х роках, хочу називати його прізвище, але він був, робив на бульдозері, і йому приказали, значить, розширювали дорогу чи щось. І вона мала неприглядний вигляд, її можна тут було відреставрувати, взяли і розвалили. Потім він мав тяжкі наслідки, можливо, і дотепер є в його потомствах. А Володимир Б'явко, він проживає його тут, він збудував каменницю собі цього. Ну і він збудував, значить, ту святиню маленьку, де люди приходять, тут відбуваються і маївки, відбуваються різні такі християнські обряди. А тут був заїзд. Тут ще лишилися, прошу показати камеру, тут ще залишилися остатки от брукованої дороги. От. О, бачите, яка бруківка виложена. І то все подвір'я, бо я тут мешкав деякий час. Було під накриттям. Під накриттям були такі бальки, була оцинкована бляха. От, а коли, значить, ту мешканців за то все розвалили, спростили одним словом. От, бачите, яка бруківка гарна була. Тут була студня. Під Гальцях було 19 студнів. Я не знаю, де вони її забрали. Одним словом, якось її заглушили чи щось. Десь от ту, в тому місці. От певне, що тут буде той кущ, тут була студня.